Продавчиня ялинок відмовилася розповісти на камеру про ціни на ялинки, якими торгує. Загалом на цінниках вказані суми від 60 до 250 гривень. Вона повідомила, що ялинки і сосни доставлені із заходу України, з Карпат. А ось що розповіли запоріжці, які цікавилися товаром. Сосну зазвичай беремо. Ялинка вона довго не стоїть, вона ж обсипається, а сосна вона міцніша. Онуки, звичайно ж, є. Для дітей. Подарунки кудись класти треба. Хоч в країні живемо добре, але хотілося б краще. Втім, подарунки класти треба все одно. Як у вас у дитинстві було, і у нас все так і є. А ялинка повинна в домі бути жива, а не штучна. Є у вас вже святковий настрій? Святковий настрій? Так, вже є. Святковий настрій? Так, вже є. Так, уже розпочато свято, є вже трошки. Чоловік більше хоче сосну, а мені більше ялинки подобаються. Але вона швидко осипається. Та, скоріш за все, будемо купувати сосну. У нас дитина змайструє святкові прикраси самотужки. Ми робимо із паперу такого плану. Є у нас різні іграшки, ті, що залишились. Ще будемо купувати нові, такі, які сподобаються. Зараз величезний вибір, великий асортимент. 100 гривень. На стіл поставлю. А куди її ставити? Коли були маленькими діти, ставив великі ялинки. У мене є маленькі іграшкові кульки, маленька гірлянда. Все ж роками накопичено. Мені сподобалася вона. Головне, натуральна і гарна. Так, на морозі вона не пахне, це ж хвоя. Сосна? Вона дуже пахне. Незабаром докуплю соснових гілочок. Попри те, що до Нового року ще 23 дні, запоріжці купували на цьому ринку сьогодні як сосни, так і ялинки. Герман Дубінін, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.